Вони називають нас нацистами і брешуть, що нас як нації ніколи не існувало. Одночасно кацапська пропаганда нав'язує шаблон, що українці та московити – то братні народи. Суцільні парадокси в риториці РФ ми спостерігаємо повсякчас. Але як не крути, ми люди різних світів та моралі. І останні тижні це довели безапеляційно. Чим саме різняться українці та росіяни, ми запитали в народних експертів. Знаєте, тут можна Путіна згадати, хай йому Греція і земля стекловатою, як кажуть. От, але я скажу так, у них там нравиться, не нравиться терпіма красавиця, а у нас ми все робимо, щоб ніхто не терпів, і для того, щоб допомогти максимально дівчатам, щоб наші люди були, і навіть з того, що є, одягнути найкраще, зустрінути найкраще. Вони захищають свого царя, а ми свою землю, своїх дітей. Ми любимо мати свої. Нам чужого не треба. Оці ми відрізняємося від росіян. У нас люди дуже відзивчиві. У нас, от, наші люди показали, ми в біді нікого не залишаємо. Ми допомагаємо. Да що навіть взагалі за людей? Ми животних не бросаємо. Ми стараємося всім допомогти. В Росії цього, на жаль, нема. Якщо коротко, то все, ментальність зовсім різна, світосприйняття зовсім різне. Тобто ми ближче до європейців, ми є європейці, а вони азіати, вони ординці і варвари. От і вся різниця. У нас все різне, все абсолютно. Небо, сонце, квіти, пісні. Ми вдягнуті інакше. У нас мислі, думки різні. Ми цим відрізняємося. От в боярині, там написано. У них там терем. Чорне все, у нас хати білі, там солов'ї інакше співають. В церкву зайшов, спів інший, ніж наш. Жінки закутані, у нас, у жінок, відкриті обличчя, прості, прозорі, все чисто. Ми люди чистіші. Наші люди бажають, аби нас поважали в світі. А росіяни, аби їх боялися. Оце така різниця. І ще багато, багато таких от самок, я їх не називаю там жінками, матерями, а самки, які привези йому те, привези йому все. Це, знаєте, як поїхав десь за кордон і привези мені магнітик на холодильник, да? Привези їй ноутбук, привези і ті, привези щось. А я хочу, щоб мені хлопці подарували зірку з Кремля. Ми більше до майбітри. Кажется. Ну, больше любим, наверное, свою землю, любим домашний уют. Наемники дерутся за деньги, солдаты бьют за семью. Розумом. Більш людяні. Вони шанують свої традиції, свої звичаї, обряди, яких у наших лашистів немає.